У процесі роботи над проектом закону до другого читання розглядав цей законопроект Комітет з питань свободи слова та інформаційної політики. Комітет ухвалив рішення прийняти цей законопроект в другому читанні та в цілому. Надзвичайно прогресивний законодавчий акт, який фактично дозволяє нарешті зробити використання публічних фінансів прозорим процесом. Фактично, це дійсно реформа в системі і держзакупівель, і взагалі у використанні бюджетних коштів, коштів платників податків. Законопроект передбачає створення нового веб-сайту. Для цього потрібні кошти, які не закладені сьогодні в бюджет. І тому, якби законопроект, якщо він буде схвалений, то відповідно вже з 1 січня 2016 року на це могли бути використані ресурси, власне, знайдені для того, щоб цей сайт можна було створити.